мені б хотілося думати, що я героїня сучасного українського театру. Боялися, що нам фасад заляпають фарбою, а він тільки щойно відремонтований за державні кошти. Я не знаю, на яку фабрику ми маємо перетворитися, щоб стати самоокупними. Я навіть це питання пропрацьовувала своїм психотерапевтом. Дуже багато незвичних людей приходить в театр Лесі Українки. На 22-й рік це 12 або 13 мільйонів. Я просто страшенно була обурена тим сюжетом, який відбувався на сцені, тим сексизмом, який транслювався на сцені. Дуже сильно хвилювалися, що ось, ну все. Зараз точно нас закриють або мене звільнять. Найважчий етап інтерв'ю – правильно на початку сказати прізвище, ім'я і посаду. Ольга Пужаковська, директорка, художня керівниця театру Лесі. Все правильно сказав? Все правильно. Прекрасно, бо я завжди переживаю, щоб чітко сказати прізвище на початку. Зроблю зразу відсилку до вистави, яка зараз іде в театру Лесі. Якою героїнею ти вже стала для театру за ці 4,5 роки? Ой-ой, я щось не розумію питання. Якась героїня з вистави має бути? Ні, у вас є вистава «Герої хаосу». А-а-а! А я не поняла. У нас там немає в героїв імен жодних. Є Одіссей і Пенелопа, то якщо треба бути героїнею з цієї вистави, то, напевно, Пенелопа. Хоча вона мені не дуже імпонує. А якщо загалом, можна тебе назвати вже героїнею для сучасного театру і для театру Лесі? Чи це таки комплексно вся команда героїв? Я не знаю, ну мені б хотілося думати, що я героїня сучасного українського театру. Але, напевно, чи так є, чи ні, скажуть люди, скаже час. Угу. Сучасний театр – це про що? Це який? Що людям треба розуміти, коли вони чують сучасний театр? Це дуже гарне питання, його всі собі ставлять, в тому числі театрали і люди, які роблять сучасний театр. Немає однозначного якогось визначення, що таке сучасний театр сьогодні. Мені здається, що найбільш таким ключовим і, напевно, те, на чому зійдеться багато представників різних театрів, які сьогодні працюють, що сучасний театр – це той театр, який ставить питання. Угу. Це хороше визначення, до речі. Я от дивлюся, ходив я, правда, тільки на Боженьку, але чую про інші вистави, що, в принципі, ти виходиш з великою кількістю питань. Навіть мій знайомий, який з однієї вистави десь через 15 хвилин став і вийшов, в нього насправді було сотні питань. Можливо, якби він досидів до кінця вистави, то він би мав на них відповідь. Або отримав якісь відповіді в кінці. Сучасний театр в такому консервативному місті, як Львів, а я прихильник точки зору, що Львів – консервативне місто, важко робити? Чи навпаки дуже легко виділитись? Як виявилось, не складно. Насправді, тому що вистава, яку ви згадували щойно, «Боженька», то це перша вистава якась така провокативна, якщо можна так сказати, яку ми робили в оновленій команді в театрі, коли я вже прийшла як керівниця. І насправді ми дуже боялися, що буде дуже багато незадоволених, що ми робимо таку виставу, а вона називається «Боженька», що греко-католицька громада, їй не сподобається ця вистава, хоча вона не про Бога. Зовсім не про Бога, але вона була дуже провокативною, ми очікували якихось скандалів, нічого не відбулося, все спокійно, вистава відбувалась, кожна подія, люди приходили, з аншлагом приходили, це була одна з найпопулярніших вистав в театрі, тоді, коли вона йшла. Другий приклад, коли ми теж дуже сильно хвилювалися, що ось, ну все. Зараз точно нас закриють або мене звільнять. Це коли ми вирішили зробити виставу про права ЛГБТ людей у Львові. І теж все пройшло спокійно. Абсолютно спокійно. Ніхто абсолютно нічого не казав. Спокійно. Ні. Мене це насправді дивує, тому що в мене є цитати, які люди писали у соцмережах. Тож діти бачать позорище. Хоча у вас в основному 16-18 років всі вистави. Це в нас в коментарі? Це коментарі до цієї вистави в соцмережах. Ага. Хай валять назад на свій запад, нам такого лайна не треба. Як же ви, люди, маєте талант зіпсувати усе хороше? Ну, негативні коментарі завжди є до будь-якої вистави. Тому якоїсь такої надзвичайної динаміки хейту не відбулося ні до однієї роботи, ні до другої. І, власне, що ми дуже сильно здивувались і приємно, напевно, здивувались, тому що ми перед тим, як прийняти рішення працювати з такою темою і робити таку постановку в державному театрі, ми проговорили в команді всі ризики, на які ми йдемо.
ми боялися, що нам фасад заляпають фарбою, а він тільки щойно відремонтований за державні кошти. Ми все прогнозували, і насправді все пройшло дуже спокійно, добре. Я всім залученим людям, які працювали над цією виставою, купила газові балончики, бо боялася за їхню безпеку. Але нічого не було. В міській раді теж вам нічого не сказали? Слава Богу, теж ні. Я приватно йшла до своєї керівниці. На той час це була Бунда, яка досі є начальницею департаменту розвитку, але на той момент ще була керівницею управління культури. І я сама прийшла до неї, щоб поговорити, що ось ми вирішили зробити таку виставу. Теж довго готувалась до розмови, купа аргументів повигадувала, що мені варто їй сказати. А вона так легко, на ізі сприйняла цю інформацію, сказала: «Окей, мені подобається, що ми вас не цензуруємо, і ви робите все, що ви робите, ви створюєте класний сучасний театр, робіть». Це вас не цензурують, але чи є у вас самоцензура, що давайте цю тему поки що не чіпати? Або ми цю тему чіпаємо, але тільки трошечки. Наприклад, з цієї виставою сказав, що немає, тому що ми справді довго міркували. Насправді ідея зробити виставу виникла не в театру, а в освітнього центру з прав людини. Вони скажу, Володимир Біглов, тут буде посилання на розмову з ним про права людини, обов'язково дивіться. Вони прийшли до нас з пропозицією зробити виставу, що вони хочуть. Вони зробили дослідження, на основі цього дослідження хочуть зробити виставу. І я попросила кілька днів для роздумів. Я відразу не сказала так або ні. І, напевно, якби я прийняла рішення тоді ні, то я б сказала так, ми самоцензуруємося. Оскільки ми зробили цю роботу, ну то напевно, що ні. Коли вона стартувала, дуже багато розмов. Я з освітнім центром дуже добре знайомий, з їхнім оточенням були якісь такі розмови, чи зайдеться широкій аудиторії. Судячи з того, що вистава досі в репертуарі, її показують, ширшій аудиторії вона теж зайшла і люди приходять? Так, вона продається дуже швидко. Значить, хто ще не встиг, бо тоді було дуже мало місць, або квитки швидко закінчились, можна теж посходити. І це камерний формат. Так. Театр може бути рушієм соціальних змін? Я хочу вірити, що так. Ви якось слідкуєте, на що ви вже вплинули в місті? Це важко виміряти і якось визначити. Я можу бачити по якісь свої маленькі бульбашці і по тому, як змінюється команда всередині в театрі, як змінюються люди, які працюють в цьому театрі. На загал важко зрозуміти, важко виміряти, тому я кажу, що мені хочеться вірити, що так. Як ви швидко намагаєтесь рефлексувати на події в країні? Мону, ну я там є у вас вистава про війну, але для дітей, так? Наскільки довго до неї йшли? У нас декілька вистав було впродовж цих останніх 4 років, бо ми будемо говорити про 4 роки, напевно, де є війна як основна тема вистави або побіжна, додаткова, одна з тем. Тому це не перша робота. Зокрема, наприклад, в 18-му чи 19-му році ми ставили виставу «Time Travelers». Вона теж про війну на Донбасі і про пошуки першопричини війни. Цієї вистави вже теж немає в репертуарі. Театр доволі повільний, як загалом культура, і дуже швидко і оперативно реагувати на те, що відбувається в суспільстві, на жаль, не завжди вдається. Бо поки ми вирішимо зробити виставу, нам потрібно її запланувати, нам потрібно 2 місяці на виробництві, тільки після, ну, не раніше, аніж за 2 місяці після того, як стається якась подія, ми можемо відреагувати публічно. Але ми намагаємося трошки в іншими проектами, іншою роботою реагувати на те, що відбувається. Зокрема, наші теми сезону, які ми запровадили, то це теж наші рефлексії на те, що відбувається навколо, і хто ми в цьому навколо на наступний сезон. Якось собі це окреслюємо і зберігаємо таким чином зв'язок з реальністю. І в нас був один проєкт, яким я пишаюся, який був суперреактивний і швидкісний. Це коли Зеленський став президентом, і в нього було перший раз розмова з Верховною Радою, і вийшла ця от стенограма їхньої розмови. І це просто був ідеальний сценарій, насправді, для вистави. І ми тут же зібрали різних власне дієвців в Львові і зробили публічне читання цієї стенограми як тексту, як п'єси. З війною тема війни для дітей. Наскільки важко це було робити? Чи не було ризиків, що ми можемо на дітей якось негативно вплинути? Чи батьки приходили, казали, про що вистава, пускати дітей, не пускати? Не було. Чому? Тому що це відома книжка «Війна, що змінила Рондо», яка вже є суперпопулярною не тільки в Україні, а й в світі.
Тому і вона дуже добре прописана, написана, намальована. Тому особливих якихось хвилювань не було стосовно цієї роботи, бо ми вже мали книжку, і ця вистава стала більше такою ілюстрацією на сцені, власне, книжки, така репрезентативна. Попри те, що ми ще брали, команда, яка робила цю виставу, брала інтерв'ю в дітей, близьких до окупованих територій, які висловлюються, що для них є війна, і це теж звучить у виставі. Угу. Якщо говорити там про класичний театр, багато акторів, говориш там 10-та, 20-та вистава, ну, одна і та ж сама, там вже якийсь відсоток є їхньої імпровізації, або вони розуміють, що треба тих 10 хвилин зараз викинути для того, щоб не займати час, бо люди не дивляться. У вас, в принципі, багато рефлексій. Я говорю з деякими акторами, вони казали, що вони інколи від репетиції до репетиції трошки міняється наголос. Наскільки вистава може стартувати з одного, а там за місяць зовсім іншої стати, бо актор рефлексує, і наскільки ви це заохочуєте? Що все-таки актор пропустив себе про себе, якщо в нього думка змінилася, значить в його героя на сцені трошки щось поміняється. Ми це практикуємо, бо більшість наших вистав, вони є такими перформативними трохи. Тобто актор присутній у цій виставі, він не просто грає персонажа, а він є і говорить теж від свого імені в цій роботі. І відповідно, якщо в нього змінюються якісь рефлексії, думки, то це змінюється теж у виставі. Тобто у нас є таких кілька вистав, які насправді не повторюються такими самими. Кожен їхній показ – це інша вистава. А є вистави більш класичні, драматичні, такі як одна з наших останніх прем'єр «Top Girls», де актори чітко мають вибудованих персонажів і від себе там особисто нічого додати не можуть. Вони просто грають цю роботу. Якраз згадали про перформативність, та є з класичних театрів, у мене знайомі, які кажуть, що театр Лесі – це не театр. В основному це перформанси, не сприймайте їх як театр, йдіть на перформанс. Як ви реагуєте, коли так говорить? Чи це навпаки комплімент? Комплімент? Ну, я спокійно на таке реагую, тому що я розумію, що театр Курбаса, який виникав 30 років тому, його теж не сприймали. Тому, якщо є якісь такі думки і роздуми з приводу театру Лесі Українки, чи можна його назвати театром, то це, напевно, позитивна тенденція змін. Угу. Бачите, значить, вже ми знайшли, що, де в чому задали тон і що міняєте. Ви все-таки тоді театр, чи можна говорити, що ви більше культурний простір? Бо те все, що ви робите, в інших театрах не знайдеш. Можеш у Курбаса десь чуть. Так, ми театр проектний, але я ще на своєму конкурсі так казала, що я хочу з театру створити культурний простір, тому що це величезна будівля насправді, і наповнювати її тільки виставами було б трохи нераціональне використання ресурсу, який нам дано. І театр не мусить бути місцем, де граються тільки вистави. Театр – це швидше місце діалогу, і там можуть відбуватися різного формату події, але вони не означають, їхня наявність не означає, що це перестав бути театром. Тобто мені здається, що це просто такий якийсь ширший новий театр, який є культурним центром, мистецьким центром. І це теж чудово. Так, бо кілька років тому ми жодного не мали, а зараз у нас є мистецький центр, та є ви, Джим Факторі, фабрика повидла, швидко. З місяця на місяць вже буде тут точно. В одному з інтерв'ю ти сказала, що ви такий собі гібридний театр, uh-huh. Та, між проектним і репертуарним. Що це означає, щоб пояснити глядачам, і наскільки важко балансувати тут? Для нас репертуар просто не є супервизначальною справою. Так? Ми не граємо і не ставимо собі на меті заповнити місяць репертуарними подіями, дуже багато грати в виставі, просто що в нас мають бути вистави, бо в нас театр, люди мають ходити на вистави. Ми більш проектно формуємо роботу і загалом до підходу до там художньої політики на сезон, наприклад, чи на кілька років. То ми маємо ці теми сезону, ми підбираємо кожну роботу, яка би мала пасувати в цю тему сезону. Багато вистав потребують і мають якісь попередні проведені дослідження, ми виграємо якісь гранти, вистави мають супровідні події, лекції, дискусії, інсталяції, виставки. Тому кожна робота, яку робить театр, інколи це трошки ширше, ніж вистава, тому ми проектний театр. Це приносить якийсь додатковий дохід?
Ні, важко виміряти. Не думаю, що додатковий дохід, бо багато подій суміжних, допоміжних, вони є безкоштовні. Вони швидше додають нам капітал в вигляді людей, які до нас приходять, які залишаються з нами. Угу. А ще працюючи в драмі UA, але частково вже там до призначення, будучи в театрі Лесі, сказала, що от малу сцену треба зробити тусовочним місцем. Вона стала вже тепер тусовочним місцем, коли якби більше повноважень як в керівниці зробити це. Я думаю, що театр став більше тусовочним місцем. Він дуже змінився, навіть простір. Попри те, що ми не зробили ремонти всюди, але ти, наприклад, приходиш в театр на виставу, навіть на велику сцену, а в фоє стоїть там тенісний стіл, кокони, на яких можна погойдатися, там груші, в яких можна посидіти зручні. Тобто ти можеш прийти і поспілкуватися просто з людьми, відбувається дуже багато різних подій. У нас часом відбуваються якісь теж події наших партнерів. Там американський дім робив, не американський Конгрес дім. Конгрес культури у вас був. Прошу? Конгрес культури у вас був. Конгрес культури в нас був, так. The Ukrainians робили в нас свій новорічний корпоратив на малій сцені, там насправді тусовка. То вас можна взяти на новорічний корпоратив? Ну, якщо ви партнер театру, то можна домовитися. Це через те, що це партнерська організація, то і сцена була в цей день вільна, то вони організували собі просто концерт. Тому... Я чув, що у 22-му році ви плануєте дворик відкрити. Так. Чи буде це відкривати? Ну, чи відкриєте, і що ви плануєте тоді зробити? Бо це ж треба дворик, ну не просто відкрити. У нас вже є план наповнення дворика, по тому, що ми вже запланували, бо в 20-му році ми вже випустили подію в дворику театру. У нас є вистава «Під відкритим небом», яка називається «Сни літньої ночі». І, власне, ми її... Це теж, до речі, реакція на реальність, в якій ми знаходимося. Тобто почалася пандемія, ми зрозуміли, що ми не швидко вернемося до контакту з глядачем і робимо виставу, значить, під відкритим небом, на свіжому повітрі, бо можна на свіжому повітрі, нам дозволять працювати. Тобто в нас є вже вистава в дворику театру. Окрім того, ми плануємо зробити, відкрити дворик музичним концертом з музикою, піснями з наших вистав. Ми минулого року виграли грант, цього року реалізовуємо грант від House of Europe на звукозаписуючу студію. Тому ми плануємо випустити свій музичний альбом і зробити його публічну презентацію в дворику театру. Круто. А пандемія, багато театрів почало записувати свої вистави, виставляти онлайн і робити платний доступ. Можливо, ви робили чи плануєте щось таке зробити, чи це все-таки не ваш формат? Ми записували вистави й до того. У нас є кілька в доброму записі, які можна було транслювати онлайн, і ми теж долучались, теж транслювали свої вистави онлайн. Але в перші місяці карантину, цей перший локдаун, який тривав там березень, квітень і частково травень, якщо я не помиляюсь, коли нам не можна було навіть в театр фізично приходити, нам як працівникам, а сидіти вдома, то ми теж дуже швидко зреагували і перепланували свою роботу і робили перформативні читання онлайн, які відбувалися в Zoom'і. Тобто в нас були унікальні події, які ми робили спеціально для онлайн-трансляції. Наскільки відгуку вони знаходили тоді? Ну, чи хоче аудиторія, умовно, щоб зараз, коли можна вже ходити на виставу, все одно ж продовжилось це, бо немає часу піти, але в Zoom'і люди би дивились, чи там на YouTube. Я думаю, що будь-якому продукту можна знайти свого глядача. І ці перформативні читання в Zoom'і – це було представлення сучасної української драматургії, що важливо для театру Лесі Українки, тому що він займається насправді просуванням сучасної української драматургії. І очевидно, що кількість переглядів, власне, в той момент, коли відбувалося читання, бо це не був запис, це відбувалося в реальному часі, ну, здається, найбільше було щось 120 одночасних переглядів. Ми потім ще залишали на добу, і ще кількість переглядів накручувалася, але я точно не пам'ятаю, яка саме кількість. Але ми більше до цього формату не верталися, тільки трошки інакше його змінили, спробували зробити якісніший такий діджитал-вистав в вересні. Власне, 20-го року, і у нас відбулось читання тексту Ковзанка, яку ми
повністю записали, і це майже було як кіно, яке потім транслювали, і це було справді дуже якісно, те, що можна дивитися, сидячи в себе вдома в дивані, і ти можеш отримати задоволення від того, що ти бачиш на екрані. І так само ми робили оперету, яку вже інакше, ми просто дуже багато експериментували насправді з формою онлайн, і оперета, вона відбувалася в реальному часі на сцені і паралельно транслювалася на наш YouTube-канал, і можна було дивитися теж в записі. І один, і другий формат насправді добре спрацювали, але вони сильно затратні, тому що потребують теж фахівців по відео, кілька камер, звуку, чого в нас, на жаль, немає, і нам треба було наймати людей. Тобто це швидше штука, яка не дуже рентабельна для нас. Угу. А в інтернеті досі можна знайти твій мотиваційний лист, плани роботи, які подавалися тоді на конкурс. Так? Угу. Ось, все добре розписано, але десь вже через рік роботи в кількох інтерв'ю було, ну, я коли отримала всю інформацію, зрозуміла, що не все можна так робити, так, як я планувала. Зараз 4,5 роки. Що з того, що планувала, взагалі не вдається зробити і не виходить, тому що щось та й заважає? Ну, я мала ще таку наївну, амбітну мету зробити театр самоокупним. Щось ми будемо заробляти, я складу план заробітку, і ми будемо заробляти стільки грошей, скільки місто на нас витрачає. І коли я вперше побачила ці цифри і їх порівняла, зрозуміла, що це просто нереально. Я не знаю, на яку фабрику ми маємо перетворитися, щоб стати самоокупними, тому такої амбіції на самоокупність в мене немає, хоча ми ставимо собі за мету приріст надходження теж в нашій роботі. І інша складова, це стосується теж нудна, насправді стосується ремонтних робіт. Чого нудна? От Микита, єдине питання, яке задав про театр, каже, що там з ремонтами? Ремонти робляться часом дуже довго, і це через те, що таке часткове фінансування місто не може. До прикладу, та я коли прийшла, то вже був проведений тендер на реставрацію дахів і фасадів театру. Але я вже підписувала договір з фірмою-переможцем, і цей проект тривав 4 роки. Ми робили дахи і фасади на 15 мільйонів 4 роки. Якби нам давали фінансування прицільно, хоча б там по пів суми на один рік, то це б можна було швидко зробити, завершити і думати про щось інше. А воно так дуже сильно розтягується. І через це складно робити ремонтні роботи. Я теж поміняла повністю систему опалення. Це дуже дорого і дуже довго робота. Так, але це той приклад, який показує, що насправді можна за рік зробити ремонти, якщо тобі дадуть кошти. Бо тут вже мусило місто дати відразу всю суму. Ти ж не можеш демонтувати систему стару і нову тільки частково замонтувати. Ти мусиш до опалювального сезону встигнути зробити повністю, встановити всю систему опалення. Ось, то що? Я думала, що дахи, фасади – це рік, далі займуся каналізацією і опаленням, а далі можна буде займатися внутрішніми просторами. То, на жаль, ми всі мережі досі не зробили. У нас є завершені, слава Богу, дахи, фасади, в нас поміняна система опалення, але у нас в жахливому стані каналізаційна система і електрика теж. Вам точно ж її ставили за радянський період, а там такі спеціалісти ставили. Так, і я на цей рік просила фінансування, щоб мені дали на каналізацію, але, на жаль, не дали коштів на розробку проектно-кошторисної документації. Тому наразі ми завершуємо те, що маємо. У нас все одно є ще, окрім того, що я назвала, ми дворик робимо. І ми вже почали робити пожежну сигналізацію теж. Про гроші ми ще поговоримо, питання є, я про них не забув, але зараз ще трошечки, буде насправді одне питання про призначення. Цитую, як написало 9 з 10 ЗМІ в різному контексті, але загалом це було так. Це прецедент не тільки для Львова, а й для України. Молода жінка очолила державний театр. Як так? Я розумію там всі ці стереотипи, ейджизми і так далі. Ось мене інше цікаво, чи ти відчувала відповідальність, що за твоїм прикладом справлюсь, не справлюсь, і інші театри потім будуть діяти? Бо в нас привикли ставити керівниками достойних і заслужених. Так, я навіть це питання пропрацьовувала своїм психотерапевтом. Насправді, я відповідальність і відчувала, і відчуваю досі. Я
розуміла і розумію, що ну вже не так, бо я час показав, що все окей, я є доброю керівницею, зміни явні, і всі це бачать, що театр Лесі став справді класною інституцією. Але спочатку на мене це дуже сильно тиснуло, тому що я розуміла, що в мене має право на помилки. Тобто я ж прийшла, я пробилася, я от мушу показати і довести всім, що жінка може очолювати театр і може робити ремонтні роботи. І все вийшло. І все вийшло. Так, ну насправді приємно тут чути. Я буду такий трошечки, як це, тішитись за Львів, тому що коли ти приїжджаєш в Харків чи в Дніпро, то ти кажеш, ну там у Львові є театр Лесі, чи ти знаєш, там так все добре відбувається. Насправді я ще тоді не знав, але казав, то все добре, ми так пишаємося. Потім приїхав, і я до Володі Біглова питав, що це за театр, бо я знаю, що там Богдан ходить, всі інші, він мені розказував, хвалив, і такий, ну, цікаво. Так я попав на Боженько. Театральне середовище, львівське, українське, це все-таки якась одна велика спільнота, чи кожен собі окремо? Окремо більше. Це погано чи добре? Я не знаю, якщо чесно, добре це чи погано. Об'єднатися трошки складно. Чесно, не знаю, добре чи погано. Ну, бо умовно, у нас є якісь там проблеми, ковід, та? Театральне середовище збирається, розуміє, що в кожного своя аудиторія, що є зінківчани, та? Є ви, є Курбаса, ми робимо якісь спільні вистави, ми рефлексуємо, можливо, актори десь там грають, додаємо якийсь елемент. Як на мене, це б зіграло в плюс. Зараз навіть в мережі інколи видно, під постами один одного пишуть, а ви там діти, бавитесь, перформанси. Ой, ви старі, законсервовані, не можете нічого показати. Ну, що стосується, наприклад, сприйняття мене і театру Лесі Українки, то це якось було очевидним і закономірним. Ну, просто бо були претензії до того, що прийшла якась трошки не та людина до театру, і очевидно, вона може його взагалі зруйнувати. І якась така трохи зверхня ставленість від інших театрів, вона була, якщо чесно, закономірною, і якщо ну, сильно не ображала і не ображає. Але те, що в нас немає якогось там спільного середовища, це не означає, що ми не дружні, чи не комунікуємо, чи не допомагаємо один одному. Насправді ми з кількома театрами дуже часто навіть обмінюємося якоюсь там технікою потрібною. Чи там театр Воскресіння в театрі Лесі Українки проводив свій фестиваль «Золотий лев», там кілька вистав відбувалося. Тобто співпраця відбувається на різних рівнях. Між окремими працівниками, десь між керівництвом, десь не дуже між керівництвом. Чи можна говорити десь, що трохи театральна тусовка, вона все-таки поєднує Україну? Бо якщо глянути на тих режисерів, які працюють у Львові, чи працювали ж у вас Львівський театр, режисерка з Харкова, та? Угу. Хтось вже не працює, хтось досі працює, і таких випадків багато. Тобто можна говорити, що на культурному, ментальному десь рівні все-таки в нас є об'єднання, воно просто не виходить на більш ширшу аудиторію. Так. Так є, тому що ми часто запрошуємо і долучаємо до роботи людей з інших міст чи навіть з інших країн, бо це теж важлива складова для творчого розвитку театру. Тобто театр ж не може робити роботи тільки з одним режисером чи двома режисерами, які в них працюють в штаті. Тому що це вже теж не зовсім театр, а театр однієї людини, що теж не дуже ок. Зараз поперхнулися керівники кількох театрів класичних, старих, де вистава 99-го року і 2022, єдине, що змінилося, вік акторів. Та? Так, є таке. А чи складно працювати, умовно, з людиною, яка приїхала з Харкова, молода, хоче себе відкрити, але вона розуміє, що тут якесь інше середовище, і вона з іншого середовища приїхала, як це поєднати, чи не виникає навпаки конфліктів? Ну, це більше треба питання, напевно, адресувати людям, які приїжджають. Я не дуже можу про це говорити. Єдине, можу говорити про досвід, який в нас був, тому що перший мій період на посаді головної режисерки працювала Олена Апчел, яка приїхала в театр і в Львів, власне, з Харкова. Ну, їй трошки було складно, насправді, у Львові. Вона висловлювалася інколи, що їй важко там порозумітися з людьми, що вона не розуміє якісь традиції, які в нас тут є. Чи там, до прикладу, наш нинішній головний режисер приїхав з Києва до нас. І він досі не може, Дмитро Захожник, і він досі не може змиритися з цією великою кількістю вихідних в січні і в грудні, що ми від Романа до Йордана тут на Галичині всі святкують і не роблять роботи.
Я їм можу сказати, що я місцевий, і я теж не можу з цим змиритися. Мені важко. Особливо, коли тобі люди кажуть, що я ще святкую, хоча вже середина робочого тижня і після Йордану. Таке часто буває. Ми працюємо насправді теж, але в нас є вихідні, очевидно. Державні свята, на Різдво. Ми не працюємо в театрі. Мені здається, що це теж важливо, щоб люди, які працюють в театрі, теж почувалися людьми і мали можливість відпочивати. Хто ваші глядачі? У нас є намальований портрет нашого глядача. Ну, я більш ніж впевнений, що він у вас є, тому що багато з вас це проєктні менеджери. Перше роблять проєктні менеджери, малюють цільову аудиторію так. Умовного Василя чи Оксану, вік, як вони виглядають, їхні вподобання. Хто це? Якби я знала, що таке питання буде, може би я підготувалася. Якщо я не помиляюсь, то це жінка років 25-30, юристка. Цікаво. Це те, що я пам'ятаю по портрету. Але насправді то до нас основне ядро глядачів, які до нас приходить, це молодь 20-30 років плюс. Є насправді і старші люди, які приходять, але не просто в меншості. У мене є одна така знайома, яка відвідала виставу Боженька. Потім сказала, скільки живу, я не думала, що я таке колись ще побачу. Вона їй насправді сподобалось. Вона, зараз скажу, театр до Заньківчан зазвичай ходить. І вона, я вирішила попробувати. Їй дуже зайшло і сказала, я дуже тішуся, що в нас є молодь, яка готова таке робити. Я думала, що ми не змінимося. Ось, я думаю, що у вас таких більшість того, хто старшого віку. В нас такі є, ми навіть часом ідентифікуємо і розуміємо, що це глядач театру Заньковецького, який прийшов сьогодні до нас або помилково, або з цікавості, який здивований виходить. Або в кінці вистави і ще повертається, або просто виходить, бо не те, чого він очікував від театру. Зараз ми теж відчули, що тисяча від Зеленського сприяла нашому театру, тому що справді дуже багато незвичних людей приходить в театр Лесі Українки. І ми розуміємо, що це, власне, люди, які купили кошти, швидше за все, купили квитки, швидше за все за цю тисячу прийшли до нас. Ну, бо її не шкода витратити, не моя, хочеться поекспериментувати. Ну, але значна частина таких людей виходить в антракті, або, може, навіть ще до антракту. І в нас людина, яка працює на гардеробі, питається зазвичай, та, чому ви виходите з театру, що вам не сподобалось. І вони кажуть, здебільшого відповідь така, що ми прийшли розслабитись, а тут не про розслабитись, тому ми йдемо додому. Я після Боженьки, ми з дружиною десь до першої ночі дискутували. Це було не розслабитись, це було потім проговорити, і ще кілька тижнів після цього з усіма, хто ходив на цю виставу, ми обговорили, у кожного було своє враження, свої емоції. Ну, це приємно чути, це, якщо, значить ми все добре робимо, якщо ви до першої ночі говорили про цю виставу з жінкою. Можна було щось інше робити, але то таке. Ви маєте гастролі, ви виїжджаєте в інші міста? Дуже рідко, це наша слабка сторона. Чому ви не їздите? Бо зараз дуже сильно пандемія вплинула на нас. Перші роки нам не вдавалося їхати, бо нам важливо було налагодити процеси внутрішні теж. І ми, здається, в перший сезон взагалі нікуди не поїхали. Далі ми їздили на фестиваль «Мельпома» на Таврії. Далі ми їхали в Чехію на гастролі. І що? І фактично все, напевно. Щось мені більше і не пригадується, куди ми ще їхали. Бо це те, що ми хотіли почати робити, їздити, але карантин ніс свої корективи, якось планувати поїздки в інше місто або за кордон, то не дуже насправді навіть хочеться, бо ці плани точно зірвуться. Чи є ймовірність, що в цьому році ви там будете в Дніпрі, в Харкові, в Києві? Чи є така ймовірність? Так, є. Ми навіть минулого року теж вели перемовини з Дніпром, з поїздкою в Дніпро, перемовини із Харком. А ми теж в Харків їздили з Боженькою. Чи не з Боженькою? Не пам'ятаю, з чим. Може, з Горизонтом 200. Ну, в Харків ми теж їздили за цей час. Це те, що ми хочемо зробити, але на що насправді і бракує ресурсу, і часу, і якось нормально цим зайнятися. Але буквально місяць назад наша керівниця літературно-драматургічної частини сіла заново, промоніторила, які є міжнародні фестивалі, щоб ми просто подавали заявки, і куди вдасться поїхати, то поїхати.
Ну, але що стосується, наприклад, фестивалів, то дуже часто ти мусиш бути в тусовці, щоб тебе взяли в цей фестиваль. Тому якось треба знаходити шляхи, як в ту тусовку уникати. Обіцяння, запитання. А скільки ви отримуєте з бюджету? Це тільки міський чи є державного щось? Міський тільки. Тільки міський. Вас цікавить на ремонти, фонд заробітної плати. Можна все це, все що пам'ятаю. Ну, наш фонд заробітної плати і комунальних послуг, це, якщо я не помиляюсь, на 22-й рік, це 12 або 13 мільйонів. Це захищені статті. Це захищені статті. Ремонтні роботи в нас відбуваються з бюджету розвитку, і за ці 4 роки, останні 4 роки нам виділили десь 20 мільйонів, які ми, власне, і реалізували, і використали під ремонтні роботи. І на цей рік нам виділили 3,5 мільйони на пожежку. Угу. А скільки ви самостійно заробляєте? В межах мільйона. Це те, що на квитках? Так. Так, на нашій діяльності. В нас була прогресія, перші роки зростало, коли я прийшла, це була сума 600-700 тисяч в рік. Ми перші два роки заробляли майже мільйон, але ще не мільйон, і потім пандемія, знову 700 тисяч за рік, і зараз ми перейшли ліміт мільйони і стали платниками податків. Сподіваюся, що далі вже наша прогресія буде більша, і ми не будемо падати вниз і втрачати ознаку платника податків. Ну, це хороший показник, враховуючи, що ви не той театр, який там штампує виставу з дня в день, і у вас там два дні вихідних в місяць, і все. Тому. А чого два дні в місяць? Ну, бо зазвичай перший або останній день там, ти дивишся зіньківчани чи опери, в них вихідний, там нічого не показують. Ні, насправді вихідний в понеділок. То це більше, ніж так, один. Трошки більше, так. Так, ти працюєш 6 днів на тиждень. Так, то хороші показники. Він незвичний театр, вона навіть незвична організація, так, яка була, ну, відділ фандрейзингу, він так не називається. Фактично, це, ви зараз на УКФ, думаю, щось писали. Чи так, ні? Так. Так. Виправдовує цей відділ себе і скільки за рахунок грантів вдалося залучити коштів? Виправдовує. Ми щосезону маємо якісь грантові кошти на постановки або на якусь іншу діяльність театру. І наразі наша найбільша сума – це 2 мільйони 800. Але це не тільки ті грантові кошти, які отримав театр самостійно, а плюс, наприклад, з освітнім центром справ людини, тому що від ось, них ми подавали заявку в УКФ на постановку 146 зірок. І ну, це в рази більше, ніж те, що ми заробляємо. Скажімо, можна вистави робити безкоштовно, хай заробляють на грантах. Яка десь середня заробітна плата актора у вас? 11-12 тисяч в місяць. Це мало. Так. Це наша проблема, це зарплата. Угу. За рахунок грантів вдається якісь додаткові акторам виплачувати? Так. Зазвичай ми прописуємо в кошторисі грантові якісь додаткові преміювання або гонорари людям, які працюють над тою чи іншою виставою. Угу. У вас з акторами ви робите повноцінні конкурси. Я бачив акторів, які там нервуються тижнями, готуються, бо в мене конкурс, і ти такий думаєш, ти ж так в тому театрі працюєш, що не можуть продовжити, так? А ось конкурси допомагають знайти кращих акторів, чи все-таки це просто додаткова мотивація людині викластися і прийти молодому актору себе попробувати? Частково те, що ви сказали, але для мене це ще такий стимул до розвитку постійного для актора теж. Якщо ти знаєш, що перед тобою конкурс, то ти не розслабляєш булки, працюєш. Але чи не є це проблема, тому що деякі вистави вже нереально буде показати, тих акторів нема. Так. Хоча люди кажуть, ми б хотіли подивитися. Так, є така. Я теж сумую за багатьма виставами, які просто зникли через те, що багато людей не прийшло конкурси. Ну, в мене була ще одна така мета і задача, яку я ставила перед собою, це теж апробувати зміни до закону і конкурсну процедуру загалом. Бо я розуміла, що в Україні майже все театральне середовище, воно висловлюється проти цього закону, і вони будуть шукати шляхів його уникати, а не його виконувати. Тому я мала на меті його апробувати, і окрім того, що я прийшла в цей театр завдяки такому конкурсу, то хотіла дати можливість ще комусь прийти в театр завдяки конкурсу. Очевидно, що це складно постійно оновлювати акторську команду, якщо вони не виграють.
Але останній рік я вже почала трошки продовжувати контракти з тими акторами і тим, бо конкурс стосується не тільки акторів. Дуже багато це фактично всі художні посади в театрі, вони всі йдуть через конкурс. І ті люди, які добре працюють, проявили себе професіоналами, вмотивовані, то я зазвичай з ними почала продовжувати контракт. Хоча це теж дуже складно, бо я знала, що рано чи пізно я почну пролонговувати, але хочеться якось задати якісь правила чесної гри, на яких умовах, з ким ти продовжуєш, з ким не продовжуєш, виписати якісь критерії, типу там доброго працівника, з яким продовжують контракт або не продовжують. Ти можеш сам побачити і зрозуміти об'єктивно, йдеш ти на конкурс, чи ти типу маєш шанси залишитися на пролонгації. На жаль, не вдалося зробити критерії, дуже важко їх зробити об'єктивними, а не суб'єктивними. Тому не знаю. Ще не полишаю цього наміру, сподіваюся, що вдасться розробити якісь критерії. Чому феномен вистави «Баба Прісь»? З 2014 року вона йде, напевно, йде на вистави, яка з 2014 року залишилась. І вона досі є в репертуарі. Я думаю, що це така трохи культова вистава для цього театру. І, можливо, навіть з неї почалася ця нова сторінка театру Лесі Українки. Бо це перша постановка, вдала перша постановка за сучасною українською драматургією, бо до того прем'єра не відбулася, яку планували. І я колись працювала в цьому театрі, коли робили цю прем'єру. І насправді атмосфера була дуже хороша. Всі якісь задоволені ходили, всі дуже віддано працювали над цією роботою. Вона просто якось дуже добре створилась, дуже класний результат, який насправді має право на існування. Вона залишається досі актуальною, тому ми її продовжуємо грати. Не так часто, але продовжуємо. Угу. Люди зазвичай не хочуть ходити на складні вистави, там, де треба відповідати на запитання, де треба думати і говорити до першої ночі з дружиною про вистави, а не про щось інше. Та? З другого боку, ви дуже сильно є в публічному полі, це ваш же ж мерч. Та? Угу. Ось ви видимі, як вибудовували свою маркетингову стратегію, щоб таких людей залучити на ці складні вистави. Тому що у вас не буде вистави, де ви прийдете, у вас тут буде хтось по залі бігати, смішити вас, ви посмієтесь 2,5 години, підете додому і скажете, як класно було. Треба буде за 10 років ще раз ходити. Ми просто вибудовували бренд і імідж театру. І нам на користь просто співпало кілька моментів. Те, що я очолила театр, це дуже позитивною новиною поширилось насправді просто, якщо там театральне середовище було упереджене, натомість не театральне середовище було доволі зацікавленим, і насправді великий потік людей після цього кинувся теж в театр. І ми оновили логотип театру, завішали були тоді банерами теж свій фасад, ще не відреставрований. Тобто в нас якесь таке візуальне оновлення відбулося, оновлення керівництва в один той самий момент, і це якось додатково зацікавило людей до театру, і майже відразу якась трошки в нас з'явилась аудиторія. І що? Ми, очевидно, мали дуже багато стратегічних нарад, розмов по тому, як визначити, хто такий театр Лесі Українки, як він себе позиціонує, як ми маємо комунікувати, як нам знаходити нашу аудиторію. І якось так ми працюємо. Знайшлося. Так. Я завжди питаю людей, що ви хочете почути того чи іншого гостя. А є кілька питань від людей. Зараз по них. А де ви таке питаєте? В себе на сторінці, в соцмережах завжди. Але пост потім видаляють після запису інтерв'ю, бо було раз не видали, що через місяць писали, а спитайте, і тобі якось соромно, що не спитав. У вас дуже багато вистав 16-17, фактично зараз тільки одна для дітей. Чи плануєте ви перше більше вистав робити для дітей? І чи можливо в сучасний театр залучити сучасну дитину? Чи не вистав там 2,5 години? Сучасний театр, напевно, дитячий, трошки буде іншим. Зараз ми про це поговоримо, але загалом я планувала більше працювати з дитячим репертуаром і принаймні одну виставу для дітей або для сімейного перегляду робити в сезон, бо я вважала, що це комерційна складова насправді для театру, важливо, де театр може заробляти. І ми теж мали вистави для сімейного перегляду, перші два сезони – це «Різдвяна історія» за Дікінсом. І вона справді була комерційно успішною. Але потім ми зрозуміли, коли накатали теж свою аудиторію,
до нас приходять наші, в нас з'явився свій глядач, який приходить на всі наші події, то робити дитячі вистави там з комерційної складової вже сенсу не було. І якось і не знаходили тих режисерів, з якими можна робити якусь таку роботу. «Війна, що змінила Рондо» – це в рамках для дітей, це в рамках більшого проєкту чотирирічного, який ми маємо з німецькими театрами-партнерами. І така ж аналогічна вистава «Війна, що змінила Рондо» йде в Державному театрі в місті Зенфтенберг в Німеччині. Там теж йдуть висловлювання дітей про війну в Україні сьогодні. А сучасний театр для дітей, мені інколи хочеться робити вистави для дітей, тому що коли я йду до своїх колег і дивитися вистави, то мені стає трохи сумно. Мені хочеться робити інші вистави для того, щоб показати, що можна працювати по-інакшому, бо я, наприклад, сильно розчарована. Якщо ми вже домовлялися перед ефіром, що будемо говорити відверто, то будемо говорити відверто. Я зі своїми племінниками ходила на одну з останніх прем'єр в театр «І люди, і ляльки». «Сніжинка для Вовчика» називається вистава, якщо я правильно назвала. І я просто страшенно була обурена тим сюжетом, який відбувався на сцені, тим сексизмом, який транслювався на сцені. І я думаю, бляха-муха, мої племінниця і племінник це зараз дивлять, і вони дивляться, і вони це споживають. І очевидно, що мені хочеться вийти і робити якийсь трошки інший контент, щоб діти, які підростають на чомусь такому старому, стереотипному, ну, не мали цього старого, стереотипного, яке впливає на формування. А потім ти думаєш, ніби от моя сестра там дуже толерантно виховує своїх дітей без жодних нав'язаних гендерних ролей. І звідки в них це береться? Вони пішли на виставу в театр. Ми побачили іншу рольову модель, яку всі одобрюють. Школа театру Лесі. Що це? Як працює? Як потрапити? Це один із проєктів, який ми вирішили зробити в театрі для додаткового заробітку акторів і людей, які роблять у школу театру Лесі. Тому що це, ну, насправді комерційна складова. Театр не заробляє на цьому проєкті, всі кошти, які ми заробляємо, вони йдуть, власне, на оплату тренерам, тобто це додатковий заробіток. Написали грант, виграли, запустили. Як до вас туди потрапити? Просто вам написати хочу, чи там якийсь період? Ми оголошуємо набір і впродовж якогось там періоду. Зараз ми плануємо вже третій набір в школу. Перший був пробний, безкоштовний. Минулий завершився в грудні платний. Школа коштовна, доволі, вона коштує 10 тисяч гривень з людини. І зараз ми плануємо на весну ще один курс запускати. Була інформація, що ви створюєте студію звукозапису, так? Так. Коли вона буде точно створена, чи можна буде до вас приходити просто записувати свою музику, а ви на цьому будете заробляти? Я сподіваюся, що ми її вже зробимо і формуємо до кінця лютого, і з березня зможемо вже її використовувати і за призначенням. Що стосується заробляти на звукозаписувальній студії, то ми наразі не знаємо, як це зробити. Оскільки ми бюрократична державна установа, то ще треба знайти шляхи, як це зробити законно. Ми їх ще не знайшли. Чи повторюватимете екскурсії по приміщеннях? Так, це якось так раптово просто стається. Інколи нам екскурсія по театру пасує до якогось проєкту, показати людям трошки більше залаштунки. Але насправді вони щороку відбуваються такі екскурсії для різних груп, які до нас просто звертаються. Чи це студенти факультету культури і мистецтв ЛНУ, чи це якась інша групка людей. Тобто це те, що відбувається просто якось так непублічно. Угу. В кінці року ви отримали 3 нагороди на фестивалі премії «Гра». Наскільки для вашого театру важливо отримати такі нагороди? І чи питають люди, чи це десь зараховується, що ви успішні? Я думаю, що це важливо, бо це про визнання, власне. От ми з вами на початку розмови говорили про те, що це не театри, там вони собі перформансами займаються, чи ще щось таке. І коли ти отримуєш на всеукраїнському фестивалі, який організовує Національна спілка театральних діячів, нагороду за кращу роботу і твої актори за кращі акторські роботи, то це визнання.
Люди питали, чи будете ви повторити психотерапію для міста, але це робив освітній центр справ людини. Але, в принципі, наскільки цей захід вам дав нових глядачів, хто прийшов до вас? Хтось у вас був перше. Я бачив людей, які приходили туди, і казали, можна ще походити, я подивлюсь, бо ніколи не був. Чи плануєте ви в майбутньому такі маркетингові великі заходи далі проводити, щоб залучати аудиторію? Я думаю, що так. Конкретних планів немає, але це хороший формат, він себе виправдав. Дуже багато людей дізналися про існування театру Лесі Українки. Я теж. Що так, так сильно. Я пішов і сказав, о, вау, круто. Ну, насправді, це ще питання, який відсоток тих людей прийшов на вистави. Але те, що вони принаймні дізналися, що це не прикво, то це вже добре. Знову хочу сказати, це не заньківчани. Я ходжу до Заньковецького, мені подобається і такий театр, але щось завжди виникає порівняння театру Лесі і заньківчани. То все через Богдана Грицюка. Тепер вже питання від мене. Я як історик завжди починаю читати про щось історію. Почитав я історію театру Лесі, У мене зразу виникла асоціація. Це ж мені Україна. Це ж їхня історія, це якраз усе окупація, військове, все під контролем, пропаганда. 90-ті, крах, нульові, все продаємо, скидаємо, беремо на баланс, не знаємо, що робити. І тільки в 10-х починається якийсь розвиток. Чи плануєте ви якось рефлексувати на історію свого театру, робити щось про нього? Все-таки історія у вас дуже цікава. Так, вона дуже цікава. Але якось ми не дуже асоціюємо себе з тим театром, який був раніше. Радянської армії, власне, може і через те, що вже ніхто фактично не залишився з того часу, хіба одна акторка в нас досі працює в команді. І ми все-таки вибудовуємо якийсь новий український театр. Що стосується нашої історії, то ми не хочемо її теж забувати, очевидно. І одне із завдань, яке ми далі собі ставимо з року в рік, це зробити нормальний архів театру і зібрати все, що в нас є, щоб принаймні те, що в нас зараз є, ми і цього не втратили. Тому що насправді в театрі дуже мало чого збереглося. Він справді розкрадений, розібраний. Ти нічого не маєш. Ну, так давно, що були історії, що взагалі хочуть знищити, спалити торговий центр, зробити. Так, що було це... таке? Да. А друга версія, до речі, цієї історії з торговим центром, це те, що робили виставу за сучасною драматургією «Кольори» Павла Ар'є. І там матюкалися, актори бунтували, що як це на святій сцені, можна матюкатися. І підпалили декорації. Прикольно. А якщо людина ніколи у вас не була? Вона зараз відкриває ваш сайт, дивиться репертуар, з якої вистави краще почати, щоб точно потім ще раз повернулися, а не через 15 хвилин сказати, що тут думати треба, тут щось таке показують, матюкаються, про геїв говорять, треба йти геть. Ну, мені здається, що таке, якщо ваше питання про щось таке перехідне, типу не супер драстичне чи провокативне, не знаю, хоча я не думаю, що у нас супер провокативні вистави, то, напевно, це вистава «Люди», яка просто трошки в іншій формі, але більш звична для глядача. Я думаю, що навіть люди, які ходять в театр Заньковецької, можуть прийти на виставу «Люди», їм вона сподобається цілком. Вистава «Голдамаш» режисерки Світлани Ілюк, це її дебютна робота. І «Баба Пріся» та сама. Класика. Так. Класика. Дякую за розмову. Дякую вам. Сок? Все. Трошки холодно в нас. Чуть-чуть є, так. Да.